Північна Корея відмовилася йти на діалоги з Півднем, аби врегулювати конфлікт на Корейському півострові. Міністри закордонних справ КНДР та Південної Кореї провели короткі зустрічі у філіппінській Манілі. За даними південно-корейської агенції Yonhap, представник Пхеньяна відхилив заклик до миру як нещирий. І нагадаю, всередині липня Сеул запропонував Пхеньяну провести переговори щодо зменшення військової напруги на півострові. 5 серпня Радбез ООН схвалив посилення санкцій проти КНДР у відповідь на чергове випробування балістичної ракети.